Стати професіоналом за 4 місяці. У ліцеї автотранспорту запустили новий курс спільно з Центром кар'єри «Метінвест» та Центром зайнятості. Готуватимуть слюсарів-ремонтників. Головна умова відбору майбутніх фахівців – наявність середньої освіти. Перший місяць – теорія, а далі – практика на підприємстві. Знову повертаються на 2 тижні сюди, щоб додати ще більш високої кваліфікації знання, і потім виходять на практичне навчання на підприємство, де здають випускний кваліфікаційний екзамен, одержують документи і зразу ж будуть прийняті на підприємство. Досвід роботи та практичні навички будуть плюсом, але не є обов'язковими. Навчання безкоштовне та проводиться за кошти Маріупольського центру зайнятості. Службою зайнятості було предприйнято багато кроків для того, щоб саме знайти цих ідеальних кандидатів, бо є певні вимоги у роботодавця. Безробітні пройшли професійний відбір на придатність виконувати саме ці роботи слюсарні. Пан Валерій 30 років відпрацював на шахті. Тепер вирішив змінити фах, адже мріє про стабільну та високооплачувану роботу. Ну, тому що вже стажу вистачає, і нова спеціальність, я вважаю, що її швидко освоїти. Вже на місці роботи будуть опитні робочі підказувати. І далі обучення на підприємстві, я думаю, все буде нормально. Після завершення курсів учнів працевлаштують на металургійні та ремонтні підприємства групи «Метінвест». Також їм гарантирован повний соціальний пакет з определеним рядом благ для сотрудників і непосредственно для їх сім'ї. Ну і крім того, кожному з них предоставляється удостоверення, яке показує їх рівень кваліфікації, непосредственно з яким в дальнейшому вони трудоустраюються. Центр кар'єри «Метінвест» розташований за адресою проспект Металургів, 68. Усі деталі також можна дізнатися за номером 0800 606 00. Владислава Шемякіна, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».